самі виплатили собі зарплатню. Четверо осіб викрали кабель в колишнього роботодавця, бо він з ними не розрахувався. Під час патрулювання вулиці Угорської інспектори виявили чоловіків, які несли в руках три підозрілі мотки. Коли їх зупинили, то побачили, що у шести сумках кабель, а також пакунок із подовжувачем. На питання, звідки всі ці речі, пояснили, що отримали кабелем розрахунок за роботу в місті Києві. І саме приїхали та очікують на таксі. Однак згодом версії почали змінюватися. Допоки копи чекали слідчу оперативну групу, хлопці зізналися, що вкрали цей кабель в одного з колишніх роботодавців, який їм не заплатив за виконану працю. Двоє 18-річних, а також 16- та 17-річні хлопці йшли в парк «Зимні води», аби обпалити цей кабель, а метал продати. Наразі полісмени вирішують про відкриття кримінальних справ за двома статтями – крадіжка із проникненням, вчинена групою осіб, та завтягнення неповнолітніх у злочинну діяльність.